Сам Бог сказав колись такі слова. Недобре, щоб бути чоловіку самотнім. Було багато таких моментів, коли я звертав на неї увагу, але коли конкретно я зрозумів, що це моя дружина. Для того, щоб це зрозуміти, було лише один момент. Коли ми познайомилися ближче, коли ми почали спілкуватись, коли я зрозумів, що з цією людиною мені приємно бути, коли я зрозумів, що з цією людиною хочу прожити все своє життя, і коли я зрозумів, що без неї я вже не можу. Коли ми з ним розмовляли, коли він мене обняв, це той момент, коли я зрозуміла, що я в тих руках і хочу зробити його щасливим. Бо коли він щасливий, щаслива і я. Sand on toes, cold sand in sleeping bags. I come to know that memories were the best things you ever had. The summer shorn, beat down on bony backs. So far from home where the ocean stood, down dust and pine bone tracks. We slept like dogs down by the fireside. Awoke to the fog, we're all around us. The boom of summertime. Yeah. We stood steady as the stars in the woods. So happy hearted in the warmth. Rang true inside these bones. Мне нравится тем, что он умеет лидировать, он умеет как бы делегировать и давать кому-то ответственность. И он это дает так, что хочется выполнять ее. Мне завжди подобалося в Ромі те, що він готовий брати відповідальність за інших. Тому що кожен за себе готовий брати, а от за інших це завжди тяжко. Але Рома не боявся цих випробувань, завжди брав відповідальність за інших і в цьому дуже класно справлявся. Класная девчонка, культурная, любит Рому, это видно, и Рома любит ее. Hot sand on toes, cold sand in sleeping bags. I come to know the friends around me, the role he'll always have. Smoke in my lungs, or the echoed stone, careless and young, free as the birds. Тато дуже хотів мене, мріє вивезти під вінець, віддати в руки тому чоловіку, з яким я буду. Щаслива. We stood steady as the stars in the woods. So happy hearted in the warmth. Rang true inside these bones. We stood steady as the stars in the woods. So happy hearted in the warmth. Він дуже любить сюрпризи робити. Він зробив сюрприз, приїхав раніше, здав всю сесію. Я виходжу з ліфта, я навіть не очікувала. Він мене чекав біля дверей з квітами. Це мені було найбільше тоді потрібно. Саме в той момент мені дуже не вистачало, я дуже була скучила, і це такий був сюрприз. Как они влюбились, я даже не заметил. Рома умеет скрывать свои эмоции, умеет скрывать то, что у него происходит внутри.
не уявляю, як розвідатися моєю бабусею. Я надіюсь, у них буде багато діток, багато внуків, і вони, я надіюсь, вони приложать максимум зусиль, щоб бути завжди разом з сім'єю, щоб дарувати свою любов своїм ближнім, особливо дітям, особливо внукам. Як проповідник Євангелія, владу віка, дали мені Богом, церков'ю, оголошую вас, Роман і Іра, чоловіком і дружиною.